Корупція – друга найсерйозніша проблема в Україні після збройної агресії РФ. Це результат щорічного соцдосліджування основних вимірів корупції у найважливіших сферах суспільного життя. Його сьогодні презентували в НАЗК. Серед сфер, де найчастіше вимагають хабар, опитані українці назвали судову систему, митницю, державну та комунальну медицину. Представники бізнесу до цього переліку додали публічні закупівлі робіт і послуг з будівництва, а також царину ремонту та утримання автодоріг. У НАЗК оголосили, отримані результати презентують державним органам, які, на думку респондентів, відповідальні за антикорупційну політику держави. Їх також врахують для розробки нової антикорупційної стратегії. Цей рік показав, що насправді ми перебуваємо приблизно в тій точці, на якій перебували в 2021 році. Ніякого прогресу фактично не відбулося. Відповідно, ми маємо в подальшому керуватися цими даними для того, щоб правильно визначати державну політику як загальнодержавну, так і галузеву. Визначити пріоритети ключових галузевих реформ. Вони, до речі, точно будуть збігатися із ключовими вимогами і очікуваннями Європейської комісії в процесі євроінтеграції.